рамках удосконалення навчально-матеріально-технічної бази буде продовжено прийняття на озброєння і постачання тренажерних систем. Близько 50 таких передбачаємо придбати в наступному році, в тому числі і вітчизняного виробництва. Також величезна робота спланована в контексті подальшого розвитку шкіл, про які я вів мову, і, зокрема, передбачається організувати функціонування школи артилеріста, морського піхотинця, сапера, спеціаліста БПЛА і водолазів і повітряно-десантної підготовки. Впевнені, що заходи підготовки, які проведені впродовж 2018 року, а також практична реалізація планів підготовки цього року дозволить забезпечити готовність Збройних сил України до виконання конституційних завдань.